Відділення невідкладної хірургічної допомоги у дитячій лікарні імені Руднєва розмістили на першому поверсі. Лікарі надаватимуть тут комплексну допомогу дітям будь-якого віку, в тому числі немовлятам з дуже малою вагою. У відділенні сконцентровані фахівці різного профілю – урологи, нейро- та кардіохірурги, спеціалісти з пластики. Пані Ірина чверть століття працює хірургом. Каже, раніше про таке можна було лише мріяти. Повністю оснащений всім необхідним обладнанням, как и помещениями, так и технической частью. То есть все сконцентрировано на одном этаже, очень удобно для докторов и пациентов, и лаборатория, и УЗИ, и рентген, и компьютер, и гнойная операционная, и перевязочные смотровые боксы. З серпня минулого року у лікарні імені Руднєва лежить 12-річна Катя. У дівчинки від народження патологія – укорочена ніжка. Місяць тому їй зробили операцію. Тепер на неї чекає реабілітація. Мені спочатку вирівнювали ногу, а потім удлиняли. Чувствую себе отлично, нічого не болить. Сусідить із дівчинкою її ровесник Кирило. Минулого тижня він також переніс операцію на нозі. Про те, як отримав травму, розповідає з посмішкою. Пригнув. Добрий гусь. Погоржав. На останньому поверсі лікарні наново оснащені і 6 операційних. Двері до кожної відчиняються безконтактно, аби лікарі не торкались поверхонь і не занесли інфекцію до операційної. У залах нові системи очищення повітря, подачі кисню та наркозні станції. Дитина поступає в це відділення, моментально може бути обслідувана зі сторони різнопрофільних хірургів, стоматологів, педіатрів, може бути проведено одновременно рентген обслідування, УЗІ обслідування і в ургентній складній ситуації. Очень быстро поставлен диагноз и принято решение о его дальнейшем лечении. На сегодняшний день наш центр принимал больных детей, ургентно новорожденных детей. С сегодняшнего дня мы начинаем принимать больных всех возрастных групп до 18 лет. Зручність маленьких пацієнтів, говорять у лікарні імені Руднєва, найголовніше. Тому всі кабінети для дітей з хірургічною патологією розмістили на одному поверсі. Обладнання для відділення невідкладної хірургічної допомоги придбали коштом обласного бюджету та меценатів. Сейчас мы развернули на базе хирургического корпуса неотложную стоматологическую помощь, оказание челюстно-лицевой хирургической помощи, отделение микрохирургии уха, общую хирургию. Это позволит пациенту с любой патологией не бегать за направлением, потом ехать куда-то, высиживать очередь, а в одном месте получить весь спектр услуг, который может оказать неотложная медицина на сегодня. Лікарні кажуть, очікують, що цьогоріч через нове відділення пройде до 500 маленьких пацієнтів. А наступного року кількість дітей, які зможуть отримати тут невідкладну медичну допомогу, збільшиться щонайменше у півтора рази. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».